У ролику обговорюємо все, що треба знати ФОПам, які працюють в IT-сфері та загалом у креативній індустрії. Систематизував для вас все, що треба знати в одному ролику, тому додивіться до кінця та поділіться з друзями, обговорюємо повністю всі проблемні питання. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Класичний варіант реалізації діяльності у креативній індустрії – це ФОП, який зазвичай реєструють на третій групі і який дозволяє отримувати як дохід з України, так дохід за кордону від будь-яких платників. Фріланс-біржі, фото, аудіо, відео, стоки, прямі замовники по контракту, своя іноземна компанія, що заводить кошти в Україну, виплати від українських замовників, будь-який тип платежу може отримати третя група ФОП. Про цього ФОПа на третій групі ходять вже легенди. То він вирощує середній клас, то влада його хоче скасувати, бо айтішники платять замало податків, то ФОП на третій групі використовують для ухилення від сплати податків на зарплату. Одним словом, ходить багато всяких чуток. Слова словами, але ФОП третьої групи зараз активно працює, та його можна використовувати для сплати податків. І я думаю, що ним можна буде ще користуватися багато років. Тому давайте розбиратися із всіма деталями. Важливо ФОПу правильно обрати КВЕДи. КВЕДи – це коди, які позначають, чим ви взагалі займаєтесь. Класичними КВЕДами для айтішників є 6201 – комп'ютерне програмування, 6202 – консультування з питань інформатизації, 6203 – діяльність із керування комп'ютерним остаткуванням, 6209 – інша діяльність у сфері технологій. Проте до цієї класичної складової додам також ще важливі КВЕДи, що можна використовувати в IT та креативній індустрії. 5812 – комп'ютерні ігри, 6311, 6312, 6399 – допоміжні IT-кведи. 7022 – для діяльності у сфері консалтингу, 7410 – це для будь-якого виду дизайну, 7021, 7311 та 7312 – як маркетингові кведи, і 7830 – можуть використовувати рекрутери. Також ФОПи можуть використовувати 8559 – для навчання та продажі курсів. Насправді, маючи одного ФОПа, можна обрати одразу всі кведи, і їх кількість не обмежується. Від цього більше податків платити ви не будете. І навпроти, якщо ви по якомусь кведу працюєте, але його не додали, це може бути підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування, тому краще додати зайвих, аніж потім отримати проблеми. Також додам, що не принципово значення, який квед є основним. З точки зору поточної практики, основний квед використовується виключно для державної класифікації обрахунку кількості зайнятих в певному виді діяльності, а також за основним кведом зазвичай надають певні пільги, кредити чи гранти. До речі, ви можете кведи як додавати, так і віднімати в будь-який момент. Насправді, IT-індустрія не обмежується класичним ФОП на третій групі. Давайте розглянемо альтернативні варіанти. Якщо у вас платники та клієнти – прості фізичні особи, інші ФОПи на спрощеній системі оподаткування, або навіть українські юридичні особи, тобто компанії, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, ви маєте право бути і на другій групі ФОП та суттєво економити на оподаткуванні. ФОП на третій групі платить 5% від обороту, ФОП на другій групі платить фіксований податок 1420 гривень, який зовсім не залежить від вашого обороту. Ось порівняльна таблиця ФОП третьої та другої групи. Ліміти обороту у другої групи трішки менший, податок трішки вигідніший. Кількість клієнтів, від яких можна отримувати оплати, теж обмежена лише українськими клієнтами. За кордону отримувати платежі, як ви зрозуміли, не можете. ФОПи на другій групі часто використовуються як додаток до вашої структури роботи. Наприклад, один партнер має третю групу ФОП і отримує оплати від клієнтів та оплачує кошти другому партнеру за його роботу, і цей другий партнер вже на другу групу собі отримує платіж, і завдяки цьому є оптимізація у оподаткуванні. І це, до речі, є один із шляхів масштабування партнерства у IT-бізнесі, причому повністю законний. Також покажу вам структури, які часто використовують при масштабуванні креативного бізнесу. Варіант 1 – ФОП третьої групи отримує оплати від іноземних замовників, а з ним працюють підрядники, які є ФОПами на другій групі, та отримують гонорар за свою роботу. Більш складний та продвинутий варіант – це коли, наприклад, товка на спрощеній системі отримує оплати від клієнтів, в тому числі з-за кордону, та надсилає вже гонорар своїм підрядникам ФОПам на другій групі. І, звичайно, на одну людину власника бізнесу можна відкрити не одне ТОВ, а декілька. Ще одне типове питання, із яким зіштовхуються ФОПи із креативної індустрії – а які первинні документи треба мати? Чи обов'язково завжди у всіх випадках
підписувати договори, акти, інвойси, рахунки і тому подібні речі. І зараз ми розберемося з цим питанням, але обов'язково додивляйтесь саме до кінця цього ролику, бо попереду вас насправді очікує багато лайфхаків та нюансів. Тому підписуйтесь на канал і рухаємося далі. В першу чергу зробимо категоризацію документів. Договір – це певна домовленість про те, щоб зробити певну роботу, яка описана в договорі, за певну ціну, в певні строки і нести конкретну певну відповідальність. На основі договору може виписуватися два документи. Рахунок на оплату, якщо замовник український, а також інвойс, якщо замовник іноземний. Рахунок і інвойс, грубо кажучи, це те саме, як ви вже зрозуміли, просто для внутрішнього та закордонного використання відповідно. На основі виконаної роботи підписується акт приймання передачі наданих послуг. Він фіксує оплату, а також завершення проекту. Також він передає інтелектуальну власність на певний твір, дизайн чи код. Також ще може бути первинним документом технічне завдання, якщо воно офіційно підписане двома сторонами та на ньому є реквізити сторін. Просто заповнена Google-таблиця в юридичному розумінні не буде первинним документом та офіційним технічним завданням. Чи обов'язково вести всі первинні документи? Якщо відповісти прям дуже сухо юридично, то так, ви маєте мати все повністю, максимально ідеально. Але знову ж таки, це ідеалістична думка. Якщо подивитися на реальну практику і поставити питання, окей, у мене буде документальна податкова перевірка, і я маю більшість документів, але не всі. Що мені може бути? Стаття 44.1 Податкового кодексу зобов'язує вас вести звітність на основі первинних документів. Ключовим первинним документом буде виписка з банку. Це саме принципове. Проте за відсутність цих документів передбачена санкція у статті 121 Податкового кодексу, і там передбачено штраф за все порушення 1020 гривень, за повторне порушення 2040 гривень. Не за кожен документ, який у вас відсутній, а за загальний факт відсутності документів. У вас може бути відсутній документ один, і це буде штраф 1020 гривень. І також у вас може бути 100 відсутніх документів, штраф буде той самий. Може сформуватися хибна думка, що первинні документи вести не варто. Це не зовсім так. Вам треба обов'язково думати про фінансовий моніторинг банку, який може вимагати документи на походження коштів. А це будуть договори, інвойси, акти, ваші документи на кваліфікацію як виконавця. У вас можуть виникнути також проблеми і з інтелектуальною власністю, якщо вона не передана від прямих виконавців цієї роботи актами приймання передачі. Також у вас може бути проблема із судом. Представимо собі ситуацію, клієнт оплатив вам на рахунок, ви не підписали акт приймання передачі і клієнт на основі цього йде в суд і каже, мені роботу не виконали, юридичного факту виконання робіт у вигляді акту немає, а отже поверніть мені кошти. Отже, балансуючи здоровий глузд та приписи закону, більшість документів краще мати, але сильно із цим теж не заморочуватись. До речі, мушу з вами обов'язково поділитися типовою помилкою, яку помічаю у IT-індустрії в інвойсах. Ситуація типова. Банк питає інвойс, і ви ставите дату в інвойсі після того, коли отримали платіж. Логіка інвойсу полягає в тому, що оплата по ньому є якраз і прийняттям цього інвойсу. Тому в ідеалі інвойс має бути датою за декілька днів до того, як вам надійшли гроші, і якщо ви зробите інакше, ні податково, ні банк не прийме цей інвойс. Давайте обговоримо цикл життєдіяльності ФОПа-айтішника з юридичної точки зору. ФОП обрав КВЕД, обрав собі групу оподаткування і зареєструвався. Наступний крок – це відкрити окремий банківський рахунок ФОПу у гривні та у валюті, щоб отримувати платежі із-за кордону. Із замовником можна підписати офіційний договір, інвойс, рахунок, акт та технічне завдання. Далі можна надати реквізити банку та прийняти платіж за свої послуги. Банк може запитати у вас походження коштів, і ви, звичайно, ті документи, які підписали, йому надасте. Після цього ви платите податок та подаєте звіт. Це класичний цикл, який повторяється, але в ньому насправді може бути багато різних деталей, які відступають від такої ідеалістичної моделі. Досить активно набирають популярності різні іноземні платіжні системи, типу Payoneer, Wise, Revolut та інші, і їх можна використовувати на 100% законно, проте із певними обмеженнями. Податківці офіційно дозволили своїм роз'ясненням приймати платежі на будь-які іноземні рахунки, проте дуже важливим є той момент, що кошти потрібно завести в Україну у межах звітного періоду. Тобто, якщо ви ФОП на другій групі, то в межах року, ФОП на третій групі, в межах кварталу, допоки ви подаєте звіт. Якщо ви не заведете ці кошти в Україну, є ризик того, що вам донарахують податок як фізичній особі за іноземний дохід, і це буде 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Також часто бачу дискусію, а який акаунт вибрати у іноземних платіжних системах.
бізнес чи приватний. Для нашої податкової насправді це взагалі не має значення. Від цього оподаткування абсолютно не міняється, і це виключно питання інтерфейсів для бізнес-доступу та приватного доступу. Вони можуть бути різні і можуть відрізнятися, наприклад, способами приймання оплат, тарифами, а також можливістю надати доступ третім особам до вашого акаунту. ФОПи-айтішники люблять дохід з іноземних банків, інвестувати в акції, облігації і криптовалюту, або ж зарплати своїм підрядникам відправляти зразу з іноземного банку. Чи є в цьому ризик? З 1 липня 2023 року Україна стала учасником угоди CRS про автоматичний обмін податковою інформацією. Згідно цієї угоди, якщо у вас є банк за кордоном, і ви йому повідомили, що ви податковий резидент України, цей закордонний банк буде передавати інформацію в Україну про ваші грошові обороти. Але тут є серія але. По-перше, якщо на 31 грудня конкретного календарного року діє воєнний стан, оборот до 250 тисяч доларів не є підставою для стягнення податків та проведення податкових розслідувань. По-друге, не всі країни є учасниками угоди CRS, а отже банки, зареєстровані в цих країнах, не передають інформацію. Наприклад, зараз найпопулярніші країни в цьому контексті – це США, які не є учасниками угоди CRS, та Вірменія. Хоча, звичайно, є й інші країни, які не беруть участь в угоді CRS, але це вже окреме питання. Досить часто IT та креативні підприємці можуть продавати свої напрацювання на іноземних біржах, за що їм нараховують роялті і гонорар відправляють, наприклад, на Payoneer чи інші платіжні системи, наприклад, Skrill. Податкова у своєму роз'ясненні наголошує, що в разі, якщо ви передали компанії права інтелектуальної власності, така компанія, наприклад, як Steam, продає ваш продукт та ділиться доходом, це дозволено на спрощеній системі оподаткування і не вважається роялті, а отже ви можете бути ФОПом на третій групі та отримувати такий іноземний дохід. До речі, це стосується і будь-яких інших стоків з фото, відео, аудіо і так далі. Не можу оминути питання ФОПів-новачків. Об'єктивно, є велика кількість фрілансерів, які мають певний дохід, розуміють, що працювати без реєстрації далі, ну, вже навряд чи можна, і хочуть легалізуватись. Реєстрація ФОПом сама по собі жодним чином не може спровокувати перевірку ваших попередніх доходів. Я ні разу не бачив такої реальної життєвої ситуації, коли фрілансер реєструвався і отримував перевірку та штраф за такі доходи, які отримував до того, будучи не зареєстрованим. Покажу детальніше. Коли ви отримуєте дохід без ФОП, він оподатковується за ставкою 18% податку на дохід і 1,5% військовий збір. Потім ви в певний момент відкрили ФОП та рахунок ФОП і маєте право платити з цього 5% з обороту. По доходу, який у вас був до ФОП, претензії можуть бути не до самого ФОПа, а до фізичної особи. Ці претензії можуть відбуватися незалежно від того, чи є у вас ФОП, чи немає, чи ви його в майбутньому зареєструєте, чи не зареєструєте. Це не має значення. Найбільш ймовірний тригер претензій саме до фізичної особи – це проведення фінансовим моніторингом банку, коли банк розпитує у вас, а звідки гроші, поясніть їх походження та докажіть сплату податків. Але знову ж таки, реєстрація ФОП не є із причин проведення перевірки попередніх доходів. Хочу наголосити, що згідно податкового законодавства доходом ФОПа є кошти, отримані на банківський рахунок. Тобто лише в той момент, коли гроші зайшли на рахунок, тоді ми про них звітуємо. Не тоді, коли ми підписали інвойс чи виставили інвойс чи рахунок, не тоді, коли ми підписали акт чи договір. Поки гроші фізично не зайшли, доходу у вас немає, податок ми не платимо. Також наголошую, що якщо дохід саме закордонний, рахуємо по курсу НБУ на момент отримання грошей. При цьому може бути така ситуація, що ви цей дохід у валюті продасте потім за дорожчим курсом чи дешевшим курсом валют. Це не має ніякого значення. Має значення тільки дата отримання грошей і курс НБУ на момент отримання цих грошей. Продали валюту за рік по вигіднішому курсі, без різниці, податок від вигіднішого курсу не зміниться. Також типовою проблемою є заокруглення доходу для простоти обрахунку. Це не є критичною проблемою, але це може спричинити недоплату податків, а якщо це спричинює недоплату податків, в разі перевірки буде обов'язок доплатити ці податки, а також ще й штраф і пеню за те, що ви їх невчасно і неправильно заплатили. Тому рахуємо все максимально до копійки, а саме беремо дві цифри після коми і податок теж платимо до копійки, без додаткових маніпуляцій на власний розсуд. Все має бути згідно норми закону. Зараз знімати напряму валюту з рахунку ФОП можливості, на жаль, немає через воєнні обмеження. Треба конвертувати у гривню по курсу банку і знімати можна тільки дохід в гривні. Незважаючи на це, ми все одно платимо податок по курсу НБУ на момент отримання доходу, а не по курсу конвертації валюти банку.
Звичайно, ФОПи айтішники та креативна індустрія люблять інвестувати, тобто отриманий дохід вкласти в акції, облігації, криптовалюту і тому подібні речі. Ну і найбільш типовими інструментами для реалізації цього є Binance, Freedom Finance та Interactive Brokers. Зверну увагу, що в результаті інвестування ви отримуєте так званий інвестиційний прибуток. Якщо продали акцію, то платимо 18% податку на дохід та 1,5% військовий збір з чистого доходу. Якщо отримали дивіденди закордонні, платимо 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Звичайно, можна зарахувати податок, сплачений за кордоном, наприклад, якщо в Штатах стягнули податок, то треба подати форму 1042S в нашу податкову з перекладом на українську мову. Закцентую увагу, що декларування доходу як ФОПа та як інвестора – це окремі документи, окремі податки і окремі обрахунки. Якщо ви подали декларацію як ФОП, окремо раз в рік потрібно подати декларацію як інвестор – це декларація про майновий стан і доходи. Це ще не все. Обов'язково розберемо проблемні питання, які зустрічаються у ФОПів айтішників, тому додивляйтесь до кінця. А що буде, якщо я працюю на піратському програмному забезпеченні? В першу чергу, нікого не заохочую працювати на такому програмному забезпеченні, це насправді дуже погано, але реалії бувають абсолютно різні. По суті, це як їздити на чужій машині. Якщо людина, яка помітила, що ви незаконно їздите на її машині і подасть на вас заяву в поліцію, ну, очевидно, можуть початися проблеми. Якщо такого звернення немає, то ви можете довго їздити безперешкодно на цій машині. Так і з піратським софтом. Важко виявити, що ви порушуєте це, але тільки якщо знайдуться правовласники софта і подадуть на вас заяву в поліцію про те, що ви крадете їх продукт, тоді до вас можуть звернутися правоохоронні органи і знову ж таки почати розслідування. Якщо щось доведуть, то тоді створять вам певні проблеми. По стандарту правоохоронні органи самі по собі, ну, вкрай рідко на це звертають увагу, має бути заява зацікавленої сторони. Ще одне типове питання, а чи можу я обмінюватися скан-копіями документів просто через електронну пошту? Зверну увагу, що в Україні є тільки два офіційні способи підписати документи. Варіант перший – шляхом накладення КЕП, тобто кваліфікованого електронного підпису. Ви можете відправляти звіти цим самим підписом, а можете ним підписувати офіційні документи, договори, акти і так далі. Альтернативним способом є підписання цих документів фізично ручкою. Всі інші способи неофіційні і в критичний момент можуть не спрацювати, тому це вже ви приймаєте на себе певний ризик. На практиці в більшості випадків треба надавати саме скан-копії, тому якщо вас банк запросить, ви йому даєте скан-копію, де видно відбиток підпису. Якщо податково щось запросить, зазвичай теж достатньо копію надати, де буде видно відбиток підпису. Це працює, але в критичний момент може щось статися не так, тому найкраще користуватися офіційними способами підписання документів. Також часто є така ситуація, коли IT-ФОП працює з роботодавцем, який забезпечує ведення звітності, але паралельно має фріланс-дохід, про який не хотів би повідомляти своєму роботодавцю. На жаль, просто отримати гроші на інший рахунок ви не можете, адже цей дохід треба разом сумувати зі всіх рахунків у ваш звіт, і якщо ви подасте новий звіт після того, коли подав бухгалтер-роботодавець, він це побачить, оскільки йому це треба буде враховувати в інші наступні звітності. Тим не менше, не переключайтесь, впевнений, що наступний ролик теж буде для вас суперкорисним та актуальним, переходьте на нього та переглядайте. Побачимось в наступному відео.